Божество до святого Юзефа. Похвалебный святый Юзефе, пятуне Пана нашего Иисуса Христа, и наичистейший обранник беззаконной Панны Марии. Вось мы негодные Твои последовники, даемся Твоей опеце, выбираем Тебе своим особливым опекуном, дорадчиком и заступником перед Богом. Выпроси для нас ласку доброго життя и счастливой смерти, разом з ласкою опекующения просим Тебе особливым чином. Просим Твоей допомоги во всіх справах, зв'язаних з будовою нашого костюла, особливо доручаем Твоей опеце и Твоему заступництву наших доброчинцев и отвердавцев. Вітання до святого Юзефа. Kyrie eleison. Христе eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Ojcze z nieba Boża. Змилуйся над нами. Synie Odkupiciel światu Boża. Змилуйся над нами. Duchu Święty Boża. Змилуйся над нами. Świętaja Trójca Diny Boża. Змилуйся над нами. Świętaja Maryja. Молися за нас. Święty Józefie. Молися за нас. Sławny potomek Dawida. Молися за нас. Światło Patriarchą. Молися за нас. Obrannik Bogorodzicy. Молися за нас. Praczysty opiekunie Panny. Молися за нас. Opiekunie Syna Bożego. Молися за нас. Łapatliwa obrońca Chrysta. Молися за нас. Chwała Najświętejszej Семьи. Молися за нас. Józefie Najsprawiedliwejszy. Молися за нас. Józefie Najczystejszy. Молися за нас. Józefie Najmądrzejszy. Молися за нас. Józefie Najmużniejszy. Молися за нас. Józefie Najpokorniejszy. Молися за нас. Józefie Najwierniejszy. Молися за нас. Lustra cierpliwości. Молися за нас. Przychylnik ubóstwa. Молися за нас. Uzor pracujących. Молися за нас. A zdoba семейного życia. Молися за нас. Opiekunie Panną. Молися за нас. Opora семьją. Молися за нас. Sucieszenie nieszczęsnych. Молися за нас. Nadzieja chorych. Молися за нас. Opiekunie pomierających. Молися за нас. Postrach złych duchów. Молися за нас. Opiekunie Kościoła Świętego. Молися за нас. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Даруй нам, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Вислухай нас, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Змилуйся над нами. Ustanowił go Panom swojego doma. И Господа всіх своїх владанню. Молимся. Boże, Ty w swoim cudownym prowiedzi uczynił świętego Józefa obrannikiem Najświętejszej Maci Twojego Syna. Daj prosim kapuszanowy, czy rok nasza opiekuna na ziemi, my byli głodnego zastępnictwa w niebie. Pras Chrysta, Pana naszego. Amen. Молитва до святого Юзефа. У Тебе, святий Юзефе, шукаємо порятунку у нашій недолі. Звертаючися по допомогу до Твоєї найсвятішої обранниці Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опіки. Про любов, яка єднала Тебе з найсвятішою Богородицею, і про Твою отцовську опіку, якою перетуляв Єзуса в дитинстві, покорно просим. Глянь ласкаво на спадщину, який Єсус Христос здобив кров'ю своєю, і своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Пробачливі опекуні в сім'ї Божій, опекуйся обраним потомством Єсуса Христа. Отхили от нас, милый Отче, всякие помилки и спокусы. Могутный наш оборонца, приди до нас ласкаво с небесной допомогою в этом змаганні силами темряв, і як неколи в дитинстві вирятував Єсуса від небезпеки, яка погрожала йому життю, так тепер борони святий костел Божий от ворожих нападов и всяких перешкодов. Подоли кожного з нас несломною опекою, как мы по Твоим прикладе и Твоей допомогою подтриманы, могли жить у святости, померти побожно И отримать вечное счастье в небе. Аминь.
Так само сегодня у Костелю Беларуси мы здійсняємо акт присвячення Білорусі беззаганному серцю народу, безпеці пандемії коронавірусу. Ona Święciejsza Trójca, Boża Ojcze, jaki dał Maryi honor być najbольш godny wśród swoich deczok. Synie Boży, jaki dał jej łasku stać Twojej Maci, Duchu Święty, jaki uczynił je Twojej obrannicy. My wierzymy w Ciebie, pokłaniamy się Tobie, dowieramy Tobie i lubimy Ciebie. O Maryja, u niebezpiecy pandemii koronawirusu, молячи Ciebie об zastupnictwie, my присвячаем и доручаем самих себе и нашу Айчину Твоему беззаганному сердцу. Будь нам клопотливою Маті и нестомною заступницей. У час великой небезпеки и распространения по всем свете этой заразной хвороби. Наткни нас, как мы верно и отвярно служили Тебе, Твоему Сыну, Ягоному Костелу и нашим ближним. Ты наша наймилейшая и чулая Маті, яка розуміє усі тяжкості і надії нашого життя, особливо у боротьбі поміж добром і злом. Почуй наші покорні просьби об допомозі у этой жахливой беде и своей мовчиной любовью отули нас, занепокоенных своим проминальным и вечным лесом. Прос Тебе, о беззаганная Богородица, до подножия алтара милосердного всемогутного Бога, мы приносим нашу удячность за щедрость ласков, якими Он одорває нас, наше покаяння за грехи народа и нашу охвяру, а так само просьбу от вызволения от этой эпидемии. Опекунка Беларуси, Твоей обороне отдаемся, прими наше Тебе присвячение. Будь с нами на шляхах веры, надеи и любови. Не покидай нас в этот час новых выпробований. Нехай всемогутный милосердный Бог, про свое заступництво, да помогая лекарам, медработникам и всем службам, які здесь задейничаны у боротьбе з этой небезпечной эпидемией. Нехай Пан Бог спошле здоров'я всім хворим, нехай всемогутний Створитель благословляє і ратує нашу Айчину от пандемії коронавируса. Просим про Христа, Пана и Владара нашего. Твоей обороне Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Najświętейшим сакраменте покинутому вспомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, які живеш и владари с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Сьогодні урочисте звістування Пана, саме День оборони життя. Чому особливий спосіб молитися о захованні і пошануванні у нашій країні життя чоловіча до натуральної смерті, від самого зачаття. Молимося так само, як сьогодні чули в цьому акті, віддання Найсвятейшої Панни Марії без загального серця. І так само молимося об обороні нашей країни, епідемії коронавірусу, здоров'я для тих, хто вже родився, і так само допомозі Божої для всіх лікарів, медработників. Як плотно не удільничать у цих святих таємницях, стане у правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші грехи і провини. Споведаюся Богу Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Маранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Эту святую мшу отправляю интенции, молитесь dzisiaj o Bożym błogosławieniu, всіх потрібних ласк для роду, для святості, для Романович Романа з нагоди дня народження. Молимся.
Боже наш Ойче, Ти пожадав, каб Твой спрадвечный Сын принял человечее тело во лоне Девы Марии, учеников усех, кто визнає Його, як соправдного Бога і соправдного чоловіка, отримали уділу Його боской натури, які з Тобою жили і володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. В те дни Пан промолвил до Ахаза с такими словами: «Проси Пана, Бога твоего, чтоб дал тебе знак, и глубоко возгладить, и высоко угадить». Але Ахаз отказал: «Не буду просить и не буду выпробовывать Пана». Да ты сказал Исаии: «Послухайте ж, дом Давидов, те мало вам, что докучаете людям, да вы еще докучаете самому Богу? Тому Пан сам даст вам знак. Вось дева зачне и народит сына, и даст ему имя Эммануэль, что значит Бог знает». Это слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Ахвяри приношення Ти не пожадав, але Ты открыл мне больше. Усе спалення і ахвяри за грех Ти не потребуєш. Тоді сказав я: ось іду. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. У початку книги написано про мене: я пожадав сповнять Твою волю. І Твої закони живуть у серці моїм. Я обвіщав Твою справедливость на великім сході і не закривав устав своїх. Ти это ведаєш, о Пане. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Справедливость Твою не ховав я в серці своїм. Я обвіщав Твою вірність і Твое збавлення. Я не таю Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Читання послання до Гавреїв. Брати, немагчыма, каб кров быкоў ды козлоў знішчала грахі. Jesús приходить у свет і каже: «Ахвяры приношення ти не захотів, але падрыхтаваў мне усе спалення ахвяры за грех не даспадобы табе». Тады я сказал: «Вось я иду, у початку книги написано про меня, каб виконать волю Твою Божу». Перед гэтым ён сказал: «Ахвяру і приношенню, і всеспаленню, і ахвяру за грахи, якія приносяться паводле закону, ты не захотел и не уподобал». Пасля ён сказал: «Вось иду, каб виконать волю Твою». Ад мяне першае, каб установить другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаны ахвярою цела Jesúsa Христа. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
да девы, зарученной с мужем по имени Юза, с дому Давида, а имя девы Мария. Анёл, вошедший, да ей сказал: «Витай, полная ласки, Пан с тобою». Яна ж збентежилася от слова ягоных и разважала, что это за привитание. И сказал ей анёл: «Не бойся, Мария, бо знайшла ты ласку у Пана, и вось зачнешь во лоні своими народишь сына, и даси ему имя Иисус. И он будет великий, будет названы сыном Наивышейшего, и даст ему Пан Бог трон Давида батьки Ягонова, и володарить будет над домом Якубовым вечно, и володарство ему не будет конца». А Мария сказала анёлу: «Як станется, гэта коли я мужа не ведаю». Анёл сказал ей откать: «Дух Святый сиди на тебе, и моц Наивышейшего кине тебе. Тому и народженное святое будет названо Сыном Божьим. Вот и Эльжбета, своячка твоя, и она зачала сына у старости своей, и уже есть на 6 месяце тая, якую называли бесплодной, бо для Бога нема ничего немагчимого». Тогда Мария сказала: «Вот я слуга Пана, нехай мне станется поводне Твоего слова». И отошел от ней анёл. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Миловани Христі, брати і сестри, з нагоди урочистості святкування Пана, слухайте пасторський лист конференції Українських біскупів Білорусі. Добровольне знищення життя, коли не тільки починає розквітати, з'являється здрадою нашому покликанню, а так само сувіді, що злучає поміж собою покоління. Сувіді, яка дозволяє нам глядіти у будучую з надією. Папа Францішек, аудиенція для руху оборони життя. Шановні брати і сестри, консекровані особи, дорогі в Христі Пану, брати і сестри. Литургия Слова 4 недели Великого Посту запрошала нас быть свидками помазания Давида на короля. Пан скеровал Самуэля до Єсея з Бетлеема, бо один з його синов повинен бути помазаний на короля. Але серед тих, на кого показав Єсей, не було того, кого вибрав Пан. Чи це усі твої сини, спитався Самуель. Єсей казав: «Застався jeszcze молодший, и отпасись овечек». И сказал Самуэль Єсею: «Пошли-ка, привели его, бо не сядем за стол, покуль не прийде». И сталося так. Прийшов той, який був рудий, мав пригоже очі і приватне вигляд. У Божих очах менавіта ён адпавядаў крытэрыям, каб быць памазаным на караля. Пан глядзіць не на тое, што бачна для вачэй, а глядзіць на сэрца. Пан учыніў, што сэрца Давіда уфармаванае і падрыхтаванае, каб ён мог стаць каралём і валадаром. Кім жа быў Давід? Гэта асаблівы персанаж у біблейскай гісторыі. Ён меў глыбокі і асабісты кантакт з Панам Богам. У выніку гэтых адносінаў у Ізраілі з'явіўся шацёр Давіда, место пастаяннай малітвы. Это король поставил на службу 4000 музыкантов и спеваков, одним заданием яких было прославлять Бога. Что ж отбылося в житті Давида, что он был так узрушений, как реализовать подобную инициативу. Давид был выбранный Богом, помазанный, паслив овечек и в першинстве был обминутый. И он мусил без ничего стать перед Голиафом, будучи обмежованным у своих силах. Але не глядячи на гэта перамогу. Давид грашыў, каяўся за правіны, але трываў перад Панам, бо ён быў для яго панад усім. Можна сказаць, што Богу найбольш падабалася яго сэрца. Давид быў перад усім чалавекам, які усім сэрцам шукаў Пана Бога, прагнуў яго і любіў на кожным этапе свайго жыцця. Гісторыя Давіда – гэта з аднаго боку гісторыя вялікіх поспехаў, як перамога над Голіафом і заняцце каралеўскага трону, а з іншага гэта тая частка жыцця, калі ён быў пастырам, забытым нават сваімі блізкімі. Калі прыйшоў Самуэль, бацька, паказаўся новых сыноў, а Давіда забыў.
Давід гэта чалавек, у якога было некалькі моцных маральных падзенняў у жыцці. Але ва ўсім гэтым ён заўсёды вяртаўся да Пана Бога, які яго шукаў і любіў. Таму сэрца Давіда было для Бога асаблівым сэрцам. Давід на працягу ўсяго жыцця быў чалавекам, які любіў Пана Бога і ішоў за ім. Паўставаў з падзенняў, дзякуючы таму, што проста быў заўсёды побач з ім. Сёстры і браты, гісторыя Давіда паказвае нам, што Пан Бог добры і міласэрны, увесь час хоча быць з намі і суправаджаць нас на ўсіх сцежках нашага жыцця. Сёння мы разам святкуем урачыстасць звеставання Пана, галоўнай гераіняй якой ёсць Марыя. Як жа яна падобная да узгаданага вышэй Давіда. Гэта дзень называецца днём святасці жыцця. Бо менавіта ў гэты дзень мы скіроўваем нашы думкі і ініцыятывы ў бок тых, хто працуе на карысць абароны жыцця. Богу спадабалася сэрца Панны Марыі, бо ён выбраў яе быць маці Божага Сына. Бог выбраў тое, што высакародна ў ягоных вачах. Прыгожая, але сціплая і небагатая дзяўчына са звычайнай сям'і была запрошана стаць пасрэдніцай у справе збаўлення чалавека. Чаму? Таму што Богу спадабалася сэрца Марыі. Марыя з'яўляецца маладой яўрэйкай, ведае боль і прыніжэнне, але адначасова яна бачыць у Богу вялікую падтрымку ў штодзённасці і надзею. Марыя ведае, што Бог ёсць верны і чакае, што абяцаны ім адкупіцель прыйдзе ў свет. Марыя вядзе звычайнае жыццё, характэрнае для яе часоў. Што гэта за жыццё? У тыя часы палестынскія жанчыны мелі ніжэйшы сацыяльны статус у адрозненні ад мужчын. Яны ва ўсім залежалі ад сваіх мужоў. Не мелі, напрыклад, права выступаць у судзе ў якасці сведкаў. Але гэта не перашкаджала ім падтрымліваць цёплую атмасферу ў сваіх сем'ях і дзяліцца з іншымі любоўю і аказаць пашану. Бог цярпліва шукае і знаходзіць сэрца Марыі, а яна ахвяруе сваё сэрца, каб даць жыццё для Езуса, Божага Сына. Яе сэрца прымае іншых, чужых, бо можа прыняць Бога, якога не бачыць. Падобна і мы, сёстры і браты, на кожным этапе нашага жыцця павінны мець свядомасць таго, што Бог выбраў менавіта нас, менавіта нашае сэрца. Мы яго выбраныя. Гэта падмурак нашай ідэнтычнасці. Бог не глядзіць на наш сацыяльны статус, на тое, дзе мы працуем, кім з'яўляемся, але на сэрца. Калі прымаем гэтую праўду, то станем непераможнымі, як Давід. Наша сэрца будзе непераможным, паколькі будзе чэрпаць сілу з блізкасці да Бога. Тады таксама для нас перастане мець значэнне тое, ці мы пасвім авечак, ці жывем у каролевскім палацы. Мы, як Давід, будзем мець свядомасць, што Пан паклікаў нас, каб мы былі яго уласнасцю і жылі перад яго абліччам. Ужо шмат гадоў у паўсюдным касцёле, таксама ў нашым партыкулярным касцёле, практыкуецца так званае духоўнае усынаўленне. Гэта малітва ў інтэнцыі дзіцяці, якому пагражае аборт, і за яго бацькоў. Кожны раз яна працягваецца 9 месяцаў, а пачынаецца ва ўрачыстае звеставанне Пана. Гэта, аднак, не азначае, што духоўнае усынаўленне нельга зрабіць у іншы дзень. Папа Францішак сказаў, калі само жыццё знаходзіцца пад пагрозою ўжо на пачатку існавання, то тое, што застаецца, не ёсць поўным удзячнасці, прыняццем і захапленнем дара, але халодным разлікам таго, што мы маем і чым можам распараджацца. Наколькі ж драматычным ёсць погляд, на жаль, распаўсюджаны і укаранёны, які прадстаўляе аборт як права чалавека. Як шмат пакутаў ён прыносіць самым слабым з нашых братоў. Аўдыенцыя для руху абароны жыцця. Чым жа канкрэтна з'яўляецца духоўнае ўстанаўленне? Гэта абяцанне, дадзенае Богу,
який складається з молитовної постанови конкретної особи у інтенції дитяті, якому погрожає забойство в лоні маті. Чоловік так само обов'язується молитися об годному житті этого дитяті після народження. Причем ім'я дитя ведає тільки Бог. Сутність духовного усиновлення полягає у щоденній спеціальній молитві в інтенції дитяті і його батьків, а так само одної таємниці ружанця і добровольно прийнятих релігійних практик, як святая комунія, пост, доброчинність. Є і інше вимірення духовного усиновлення, яке заключається в тим, що шлюбування Богу має велику релігійну вартість для самого чоловіка, який щось шлюбує. Воно умацовує його внутрішню поставу, більш мобілізує до рухливого християнського життя, поглибляє сувязь з Богом. Во урочисте звістування Пана ми заохочуємо до этой молитви, найперш святоров монашських особов. Ваша постава і приклад показує вірникам, як поступати. Просим так само, як мага більше вірників людей доброї волі долучилося до этой форми молитви. Таким є покликання Костьола, а це значить усіх нас, які належимо до Його. Будемо жити з переконанням, що кожен чоловік, а значить і той, який знаходиться в лоні маті, належить тільки до Бога. А того, що серця благословляємо вас на тривалу молитву і релігійні практики в інтенції оборони життя, якої знаходиться під погрозою. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Визнаємо нашу віру. Вірувати на Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усего башного и небашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворушайца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков. Веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых і життя вічного в будущем світі. Амінь. Згадуючи звіставання Найсвятішої Панни Марії, раз її заступництво вознесем наші просьби до милосердного Бога, який пожадав спаслати нам свого Сина. Молимся за святого Отца, чтобы его апостольское служение сприяло духовному отряжению Костола. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех христиан, чтобы они что раз больше познали таємниці Иисуса и досконало виконували ягоную заповедь с любовью. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за консекрованных особ, особливым чином присвячених Богу, чтобы их життя було яскравим, свідченням і існуванням вічних коштовностей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об соправленном спокое для всего света, как люди, позбавившиеся ненавистью, жили и в любови и сгоде. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся
Молимся за усіх масій, щоб яни з любов'ю прийняли дар нового життя, для хвали Бога вихвалюють своїх дітей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, щоб про заступницю Найсвятейшої Пани Марії ми подрихтували наше серце для прийняття Христа у Евхаристії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всіх патронних ласк, в дорозі до святості, для Романа з нагоди дня народження. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. 25 вікарня, так само день молитви у інтенції Федерації католицьких скаутів Європи. Саме хочемо маганути нашою молитвою скаути нашої парафії, Білорусі, всього світу, просячи, щоб цей шлях, який не обрали, був шляхом, який веде до познання Бога і до збавлення. Просим. Вислухай нас, Пане. І в тишині наших серців прославляємо Богу Тебе просьби, інтенції, з якими сьогодні приходить на Евхаристію. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний милосердний Боже, вислухай наші молитви і учини, щоб ми, умацовані прикладами заступництва Найсвятейшої Панни Марії, Маті Твоєго Сина, завжди послухняно виконували Твою волю. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Спів номер 142. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Всемогутний Боже, утіловлення Твоего единородного Сына стало початком Костьола. Просим Тебе, прими Его дары и учини, как у эту урочистость Он с радостью удельничал в Евхаристичной таямнице. Праз Христа Пана нашего. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Завроди годного та і справедливо, слушне і збавєдне. Как ми завсюди і всюди Тобі складали подяку, Пані Святий Отче Всемогутний Вічний Боже, праз Христа Пана нашого. Небесный посланец обвестил Марии, что Твой Сын, как избавить человечество, сам народится среди людей. Наисвятейшая Панна с верой приняла Твое Слово. Простаемничая день Духа Святого зачала Сына и с любовью носила Его у безоганному лоні. И Он вспомнил обетцание, даденное Израилю, и обвестил народом, и объявился народом, як довгочеканий Збавця. Праз Його Твою віріч прославляють хори аньолов, які завжди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, щоб і наші голоси долучилися до їх разом з ними, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полная хвали Твоей,
якая дарила свою Духа Твоего, чтобы они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на руки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з его усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита деля отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престя в хвале. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усих нас, принимающих тело и кровь Христа. Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всему свете, удосконали его любови разом с папом нашим Францишком, biskupом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, які справді уподобалися Тобі, как з ними ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от всего злого. И ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы до всякого неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, прийти збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их супокоем и едность.
Ty żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z wami. I z duchem Twoim. Wierdajcie bliźniemu znak spokoju. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Woś baranek Boże, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu. Szczęśliwy, покликаны на вечеру Ягону. Пане, я не баты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Woś dziewa zacznie narodzić syna i dać mu imię Emanuel. Спев номер 31. Душу
благословляє. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на злугу душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спев номер 103.